Декілька століть назад на півночі Індії розквітнув вишуканий класичний танець – катхак. Танець напіврелігійного і напівсвітського характеру. Розважальний характер танців, що виконувалися придворними танцівницями перед царями і намісниками, надав стилю особливої пластики, блискавичності, грайливості, кокетства і віртуозності. Ритми, що вибиваються ногами, носять досконалий математичний розрахунок. Танцівниця змагається із ударним інструментом, і обоє одночасно закінчують композицію. Отже, наступний танець цього стилю називається «У палаці падишаха». Знову північ Індії. Віртуозний придворний стиль катхак. Вишукані танцівниці оспівують найтонші відтінки кохання. Віртуозними рухами, безлічу барв, інтерпретацій наповнюється зміст поетичних фраз. Вміння передати багатогранність змісту свідчить про довершеність виконавця. «Що серце? Ти візьми всю полонену душу!» Так співає танцівниця в наступному танці Умрао Джаан, який виконує керівник ансамблю Еліна Абакарова.
Лаган Лагі – ця пісня в Індії є дуже популярним хітом, а розповідається у ній, як завжди, про кохання. Головний герой співає: «Тобою полонений я, лише в тобі душа моя. Твого приходу я чекаю, твій трепет душу обіймає. А погляди твої, мов злива, що душу зрошують бурхливо. В моїх устах твої лише ім'я, і дихаю, повір, лиш ним я. Таких почуттів я не знав, пропало моє серце, я пропав. Розквітлий лотос виграє, кохана, це лице твоє. А образ твій невинно ніжний, це пісні звук ранково свіжий. Я почуттів таких не знав, пропало моє серце, я пропав. Прийди, кохана, в мої мрії, мого серцебиття надіє. Я викрасу своєї силу, без тебе в світі все немиле. Прийшовши, не покинь, благаю, тобою ж полонений я, лише в тобі душа моя, твого приходу я чекаю, аж трепет душу обіймає, таких почуттів не знав, пропало моє серце, я пропав». Thank you.
Дякую.